22 чоловічі команди та вперше 15 жіночих. Майже 300 учасників з різних куточків держави приїхали на Закарпаття, аби позмагатися за першість Кубку України з пожежно-прикладного спорту. Влаштовані показати ту роботу, на яку ми готувалися в себе вдома в Житомирській області. Кожен вид спорту важкий по-своєму. Цей вид спорту не є виключенням. Є свої нюанси, є якісь цікаві моменти, є більш важчі, більш важчі. Такі змагання, вони піднімають дух спортсменів, піднімають дух людей, які бачать, що люди розвиваються, не стоять на місці. Я вважаю, що такі змагання потрібно проводити. Досить довго займаюся вже цим спортом. В принципі, мене якби ніяким видом не здивувати. Ну, просто виконую свою роботу та й все. Ну, я для новачків це, звичайно, тяжко починати штурмову драбину, тому що це технічний вид спорту. І ну, дуже рідко, коли спортсмен за рік тренувань починає її швидко бігати. Ну, приблизно, щоб розбігатись спортсмену на штурмовій драбині, десь треба 2 роки. Добавляє працівнику ДСНС, не знаю, моторики, уваги, там, швидкості, а це все дуже потрібно на пожежах. Особисто для мене це якби у нас трошки там обстрілюють наше місто Дніпро. І я сюди приїхав в Ужгород, якби відпочив трішки. Пожежно-прикладний спорт заснований у світі 86 років тому, а в Україні змагання проводяться з часів незалежності. На Закарпатті вдруге. Команди готуються ретельно. В основі легка атлетика. Тренувальний процес то кожного дня, то вихідні, то середина неділі, а неділя от вихідний. То. Ну ось так, то тренуємося то кожного дня по 3-4 години, то. Так підводимо наших спортсменок і спортсменів до наших основних стартів. Що найважче, то пересилити самих себе то, і показати то достойний то результат. Змагання дводенні. Перший етап відбувся в Ужгороді, другий – в Чопі. Перший – це був піднімання штурмової драбини в 4-й поверх навчальної вежі, подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Сьогодні це, що ви бачите, це в нас пожежна естафета 4 по 100 метрів. Тут відпрацьовуються різні етапи. І буде ще проведене бойове розгортання з заливанням мішени від мотопомпи. Для жінок такі самі завдання, але враховуючи, що ми тільки починаємо розвивати жіночий спорт, тому сьогодні вони будуть бігти тільки пожежну естафету, представляти нашу рідну неньку і на теренах всього світу, щоб люди бачили, що незважаючи на те, що війна, ми готові до будь-якого розвитку. Це такий прикладний спорт. Він, вроді би, і спортивний, але він більше прив'язаний до нашої роботи. Тут відпрацьовуються такі елементи, які знадобляться в реальному житті і в проведенні реальної операції з рятування. Найкращі спортсмени увійдуть у збірну країни і представлятимуть Україну на міжнародному рівні. В кінці серпня чоловіки змагатимуться за Кубок Європи у Чехії, а жінки – у Хорватії.